Наші захисники боронять рідний край. Та підступний ворог продовжує обстріли населених пунктів Запорізької області. Привітали в лапках з Днем Незалежності і Запоріжжя. Цієї ночі близько першої години та пізніше о 4-й загарбники випустили 9 ракет по інфраструктурним об'єктам міста та передмістя. Попередньо там зафіксовано один прильот, повідомляє секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв. І як завжди страждає мирне населення. Наслідок ударів від вибухової хвилі у 6 багатоквартирних будинках повилітали шибки та зруйновані віконні рами. Ми от угловая квартира. Ми от кутова квартира, якраз біля епіцентру. Сильно-сильно злякалися. Всі вікна, все повилітало. Подвійні рами, навіть рама вискочила. Я розвернулась йти з зали. Я повернулась йти з зали до коридору, і мене кинуло вибуховою хвилею. Я впала і отак проїхалась по підлозі. Зараз відповідні служби займаються ліквідацією цих наслідків. Налаштовуємо зараз роботу по оскленню та закладання отворів листами USB. Оперативно з самого ранку працюємо. Що стосується людей, то, на щастя, постраждалих немає. Деякі мешканці навіть не одразу помітили, що в них вибиті шибки. В 4 часа утра бахнуло, і тільки утром я побачила, що стекла повилітали. Страшно, але вже трошки привикли, чесно скажу. Навіть звикли? Навіть звикли. Уже бахкає і багато не звертаємо уваги. Однак звертати увагу все ж потрібно. Міська влада вкотре закликає всіх бути пильними та не нехтувати сповіщеннями про повітряну небезпеку.